Інформація для мешканців. Ми починаємо патрулювання в місті Львові. Люди повинні розподілитися і записуватися в кожній районній адміністрації. Є чіткі карти маршрутів патрулювання. Патрулювання буде 24 години на добу. Це є важливі об'єкти для міста і патрулювання по межі нашої громади. Наступна річ. Хто має зброю, вона має бути готова. Хто не має зброї, коктейлі Молотова, як їх зробити, в інтернеті дуже багато інформації. Зараз ми їх називаємо Бандера Смузі. Оця інформація, яка є на сьогоднішній день.